Після мого досвіду полону у мене вже не залишалося якихось ілюзій щодо Росії, взагалі російського народу. З анексією до Росії стало тільки гірше. Наприклад, в Донецьку воду питну видавали за паспортами, за пропискою. Там, де камера на 4 людини, вони там садять 30 людей. Вони як ненавидили Україну, так і будуть ненавидити. Як не розуміли цієї країни, так і не будуть розуміти. Як не знали української мови, так і не будуть знати. Там треба працювати вже тільки з дітьми. Без покарання воєнних злочинців нам дуже складно буде йти вперед. Вітаю усіх, з вами «Українська правда», мене звати Софія Середа, а поруч зі мною Станіслав Асєєв, письменник, журналіст, засновник Justice Initiative Fund, а також колишній в'язень табору ізоляції. Станіславе, добрий день. Вітаю. Хочу почати нашу розмову із вашої цитати. Вона звучить так. «Задля миру треба повірити у війну, і тільки тотальна підготовка до неї зменшує шанси і бажання ворога воювати». Це цитата із вашого тексту за січень 2022 року, залишалося трошки менше місяця до повномасштабного російського вторгнення. І потім, уже в лютому 2023 року, ви написали наступне. «Путін помилився, напавши 24 лютого, але помилився і я, гадаючи, що цієї помилки він собі не дозволить». Як ви гадаєте, чому ви тоді помилилися у своєму прогнозі? Чому ви не вірили, власне, в те, що Путін здатен буде на такі дії? Тому що я виходив з того, що Путін – це професійний КГБшник, і ці люди наділені перш за все аналітичним розумом. Я думав, що, зваживши всі ті аргументи, які, власне, наводив я у своїх, в тому числі, статтях, що це вторгнення не принесе того результату, на який він сподівається, він просто блефує. Блефує, як, знову ж таки, справжній КГБшник. І тому я в цьому сенсі помилився. Так. Але, вочевидь, у нього була абсолютно інша картина реальності, яку йому поклали на стіл його аналітики, служби зовнішньої розвідки, Федеральна служба безпеки. І тому все ж таки він зробив те, що зробив, і, вирогідно, думав, що тих сил, які були навколо Києва, в тому числі, вистачить, щоб взяти нашу столицю дуже швидко. Він в цьому теж помилився. От зараз війна триває вже майже півтора роки, повномасштабна війна. Чи були ще якісь нюанси, щодо яких ви змінили свою точку зору в плані ставлення до росіян? Можливо, теж були якісь моменти, які вам здавалися нереальними, але ви побачили, що насправді межі немає? Ви знаєте, ні. Після мого досвіду полону я б сказав, що у мене вже не залишалося якихось ілюзій щодо Росії, взагалі російського народу. Я завжди підтримував ту точку зору, що, власне, Путін є тільки уособленням росіян, тому для мене це не відкриття, що вони були здатні на ті речі, які вони зробили в Бучі і потім в інших містах України. От. А єдине, що дійсно, в чому я помилився, це загальна оцінка ситуації щодо вторгнення. Останніми днями багато українців, я думаю, ви також дуже уважно спостерігали за тими подіями, які відбувалися у Росії, а саме за діями ПВК Вагнера і їхнього ватажка Євгена Пригожина, які, власне, дуже стрімко розпочали так званий заколот, але цей заколот так само стрімко і завершився. Дуже багато якихось є версій щодо того, що насправді відбувалося. Якої думки притримуєтесь ви? Що ви побачили у цих подіях? Ну, чесно кажучи, для мене це було теж відкриття, що Пригожин розгорнув свої війська назад і не досягнув головної цілі, в принципі, повністю зміни влади, ну, щонайменше військового керівництва Російської Федерації, а, скоріш за все, і влади вищого рівня, тобто самого Путіна. Я думаю, що, з огляду на те, що сталося, можна сказати, що це таке попередження з боку певних еліт Російської Федерації руками Пригожина до Володимира Путіна щодо ситуації в Україні. В який бік це попередження, чи закінчувати війну, чи навпаки воювати ще більш жорстко, я думаю, що ми побачимо найближчим часом. От. Але це однозначно не може бути сам Пригожин, за ним має хтось стояти, безперечно, в цих подіях. Ви є засновником фонду, який має покарати російських воєнних злочинців, які вчиняють воєнні злочини там під час повномасштабного російського вторгнення. І ви написали, зокрема, наступне. Коли Росія дійде до рівня 1990 року, а росіяни будуть стояти у довжелезних чергах за самогоном, проклинаючи вже мертвого Путіна, гроші за цих потвор будуть для них цілим статком. І, власне, питання наступне. Чи ви вже побачили ефективність діяльності вашого фонду? Чи зверталися вже якісь росіяни із пропозиціями конкретними щодо тих чи інших фігурантів, які є, імена яких оприлюднені на вашому сайті? І чи хтось уже отримував якусь винагороду?
Ну, до речі, той період, який ви описали, 90-х років, він би вже міг наступити, якби Пригожин, до речі, пройшов би все ж таки до Москви і відбувся переворот. Я думаю, що ми побачили це. Щодо ефективності, ні. Ну, тобто ми отримуємо інформацію, певну, дуже рідко. Чому рідко? Через те, що ми майже не зібрали ніяких коштів на свою діяльність для виплати винагороди за цих людей. Тобто там люди рівня командирів бригад, той такий Гіркін, Стрілков, так, і інші високопоставлені посадовці військового плану, я маю на увазі Російської Федерації, звісно, ті кошти, там декілька тисяч доларів, які ми зібрали з загальних пожертв, просто звичайних людей, вони недостатні для того, щоб отримувати якісну інформацію. Час від часу ми отримуємо інформацію, в тому числі по фігурантам ізоляції, але вона стосувалась 19-20-х років і не містить ніякої оперативної цінності. Тому зараз фонд більше виконує інформаційну складову, я презентую його на заході. Звісно, завжди я кажу, що це має бути практична ініціатива, тобто нам потрібні гроші для того, щоб все це запрацювало в практичному сенсі. Але суто теоретично, суто інформаційно, так? Дійсно, фонд дуже чітко і структурно показує, хто відповідальний за ці воєнні злочини, не просто загалом Росії, а конкретно по прізвищам, і воєнні злочини розбиті на декілька категорій. В цьому сенсі фонд, ну, звісно, працює в інформаційному сенсі. Чи правильно я розумію, що саме через обмеження у фінансових ресурсах оці бажані винагороди, очікувані винагороди, які стоять там біля кожного прізвища, вони є такими невеликими. Ну, наприклад, якщо я не помиляюсь, у Гіркіна там близько 5 тисяч доларів. Це загальна сума для всіх. Спочатку була ідея диференціювати на кожного окремого воєнного злочинця окремий збір, але потім ми зрозуміли, що якщо так зробити, то на Гіркіна будуть скидати там певні кошти, а на якогось Іванова, там Саратова, який гвалтував жінок в Бучі, ніхто нічого не буде кидати, бо в нього прізвище нікому не відоме. Тому та сума, яка висить у Гіркіна, вона ж стосується цього Іванова, Петрова, Сідорова, тобто всіх, хто знаходиться власне на нашому сайті. І дійсно, ну, цих коштів зараз недостатньо, щоб власне отримувати. Хтось ризикував і надавав нам якусь якісну інформацію про цих людей. Але цей фонд, зрештою, не так давно працює. Він, здається, ви його створили наприкінці вересня 2022 року. Так, все вірно. І практика показує, що зараз ми зосереджені на тому, щоб зібрати ці кошти з приватних пожертв якогось бізнесу. Тобто нам потрібно 10-15 бізнесменів, умовно кажучи, патріотичних, які закриють всі наші питання фінансово. Ну, тому що люди, вони донатять, я маю на увазі, звичайно, пересічний громадянин, вони активно донатять на дрони, на бронежилети, на якісь аптечки. Те, що ви можете побачити результат вже завтра. Так, ви дали 100 гривень, і завтра ви бачите там свій дрон. Тут діяльність розрахована на роки. На роки, навіть після війни, це все рівно роки. І навіть якщо завтра ми отримаємо інформацію по якомусь конкретному фігуранту, для того, щоб розробити операцію, щоб передати це спецслужбам, вони розробили операцію щодо цієї особи, це теж, ну, щонайменше місяці. І в цьому сенсі, звісно, люди очікують швидкі результати, тому, ну, в нас немає таких активних пожертв, як у волонтерів, скажімо. Але виходить, от ви дуже часто просто говорите про те, що сумніваєтесь в ефективності Міжнародного трибуналу як такого, тому що він не зможе покарати всіх цих військових злочинців, які вчиняють воєнні злочини там на території України. Але виходить, що так само і діяльність вашого фонду не гарантує там якихось суперстрімких результатів, тому що для цього ви так само говорите, що потрібен буде певний час. Безперечно, стрімких не гарантує, але фінансова складова – це те, що якісно відрізняє нашу ініціативу від цих міжнародних. Тобто, ну, щоб ви розуміли, з часів Другої світової війни пройшло 4 трибунали, і на цих 4 трибуналах по воєнним злочинам було засуджено 182 людини. Це від нацистів до трибуналу по Руанді та Югославії, ще Токійський. Це взагалі ніщо. Так? І це здебільшого не виконавці, а ті, хто віддавав накази. Для того, щоб притягнути до відповідальності конкретну особу, треба, по-перше, змінити міжнародне кримінальне право в цій галузі. Перш за все, дозволити трансфер цих людей на національні та міжнародні суди. Тому що якщо завтра, умовно кажучи, я завжди наводжу цей приклад, от Гіркін засуджений надовічно в Гаазі. Вони нічого не можуть зробити. Він дає там лекції десь в Москві та Петербурзі. Якщо наші спецслужби завтра його вивезуть з Москви до Гаахи, умовно кажучи, так, представимо таку ситуацію, нам скажуть, що це викрадення, це незаконно. Так от цей трансфер має бути легалізований в рамках міжнародного права. І представляючи фонд, я завжди теж про це кажу, що треба змінювати правила гри. Тому що те, що є на сьогоднішній день, це не працює і не буде працювати. І як реагують європейці у відповідь на ваші ці ніяк? Дуже холодно, вони кивають головами,
кажуть, що так, ми будемо працювати. Ну, ніякої, звісно, що ніяких сувів тут немає, тому що це має бути, перш за все, адвокаційна кампанія з боку держави. Ну, тобто, коли приїжджає один Асєєв і щось там розповідає, добре. Якщо це все рухає Україна, це було б зовсім інше. Повертаючись, от ви згадали про співпрацю із українськими спецслужбами, зокрема із головним управлінням розвідки, наскільки я розумію, то діяльність вашого фонду має виглядати так, що, умовно кажучи, хтось передає інформацію про якогось воєнного злочинця, і потім ви як фонд передаєте цю інформацію далі до спецслужб, правильно? Абсолютно вірно. І вони вже потенційно розробляють інформацію щодо того, яким чином там ліквідувати або притягнути до відповідальності цю людину. Перевірка, ще етап перевірки інформації. Якщо вона коректна, ми беремо на себе функцію розплатити з інформатором. Тому що спецслужби, ну, власне, вони не можуть вийти з фінансовою пропозицією, як це може робити ми, громадський сектор, бо їх бюджети засекречені. Так? Але реалізувати інформацію, безперечно, це тільки спецслужби. То виходить, умовно кажучи, можна говорити про діяльність так званого українського Мосаду, який є таким певним каральним органом, чи як? Ну, ви знаєте, я б так не казав, тому що в нас Мосаду немає. От як структурної, системної роботи і підрозділу наших спецслужб, наскільки мені відомо, цього, на жаль, поки що не існує. І для цього потрібне дуже потужне національне ядро. Щоб, перш за все, влада України зрозуміла, що без цього, без покарання воєнних злочинців, ну, насправді, нам дуже складно буде йти вперед. Тому що в суспільстві все рівно буде запит на те, що, добре, перемогли, а Буча, а Ізюм, а Ірпінь, і що ми будемо з цими людьми робити? Я маю на увазі тих, хто скоював ці злочини. І колись Ізраїль це зрозумів. Ізраїль зрозумів, що без Масаду не буде держави Ізраїль, що їм потрібна така структура, яка буде діяти жорстко в умовах оточення, ну, фактично, арабським світом і ворогами для Ізраїлю. Ми все рівно, як би там не склався кінець війни, ми все рівно будемо в оточенні Росії в тому чи іншому вигляді. І нам потрібна така структура, щоб змусити росіян себе поважати. Ми в даному випадку як фонд виступаємо лише як громадська організація, так? Ну, можливо, якесь приватне крило там допомоги спецслужбам, можна так сформулювати. Але ж основна функція на реалізацію таких речей має бути покладена на окремий підрозділ, в тому числі, і я думаю, що вперше за все в головному управлінні розвідки. От якби, ну, я розумію, що там хлопцям теж зараз не до цього, тому що, як відповів мені колись пан Резніков, міністр оборони, він сказав мені, що ГУР воює зараз, ми будемо відволікати їх ресурси, якщо будемо займатися цією ініціативою. Ну, в якійсь мірі і так, і ні, бо це теж війна, і це вже потрібно робити просто зараз. Ви от під час розмови згадали вже кілька разів про пана Гіркіна, і дуже цікаво спостерігати за тим, як він під час повномасштабного російського вторгнення дозволяє собі критичні вислови на адресу як чинної російської влади, так і якихось яскравих російських пропагандистів, які є такими активними у просуванні тих ідеологічних тез, якими оперує російська пропаганда. Як ви вважаєте, чому Гіркін так себе поводить і чому йому взагалі дозволяють оцю критику? Безперечно, його прикриває хтось з сектору ФСБ. Я думаю, що це дуже високого рівня люди, тому що його ставлення до Шойгу і вищого військового керівництва, ну, не залишало б, власне, шансів вижити. Так. Як правило, ці люди дуже, дуже швидко вирішують такі питання, як Гіркін, як проблема Гіркіна. Якщо він досі живий, а оскільки він дійсно живий, то я думаю, що його прикриває інше відомство, Федеральна служба безпеки, яка не задоволена, ну, власне, тим же міністром оборони Російської Федерації. Якщо взагалі говорити про ідеологію, за яку воюють росіяни, у вас є відповідь на це питання, за що саме воює зараз російська армія на території України? Якщо ми кажемо про те, що в голові окремо взятого солдата росіянина, то там все дуже буде відрізнятися від того, хто це. Зеки взагалі ні за що не воюють, вони воюють за свою свободу, так, щоб вийти якомога швидше на волю. В них ніякої ідеології, як правило, і немає. Там росіяни, які входять до армії Російської Федерації, я думаю, що якщо на початку вторгнення в них ще й була якась патріотична там маячня в голові, що це наша ісконна руська земля, то зараз, я думаю, що її просто не залишилося. Вони просто пливуть за течією. А загально Російська Федерація, безперечно, є всі ознаки сучасного фашизму, але ж русський мір – це дуже пластична ідеологія. Вона, на відміну від націонал-соціалізму чи італійського фашизму, вона дуже швидко пристосовується до тих реалій, які змінюються. Так? Спочатку вони розповідають там про православ'я, про захист російськомовних, потім стирають з землі там, з обличчя
наші землі Маріуполь, російськомовні фактично там обстрілюють Святогірську лавру. І, ну, тобто це все от, не цементовано, це все пристосовується до реального часу. І тому дуже важко пояснити, в тому числі на Заході, хто такі росіяни і що таке русський мір. Тому що для них, для Заходу, це культура, це Достоєвський, це балет, це Чайковський, так? І вони не розуміють зв'язку цих категорій з тим, що зараз відбувається в Україні. А за що зараз воюють люди, які стали колаборантами? Тобто українці, які перейшли на бік там російської армії, допомагають їй на новоокупованих і староокупованих територіях чинити свої злочини. Тому що, наприклад, за ті 8 років, коли були окуповані Луганська, Донецька область, люди, ймовірно, могли бачити, що особливих там економічних або якихось інших зисків для тих мешканців цих територій ця окупація не принесла. Тобто що зараз цих людей спонукає ставати колаборантами? Вони до сих пір вірять в ідею руского міра чи в чому там? Ви знаєте, це ні на що не впливає. Те, що в них погіршились умови життя з 2014 року, там з 13-го, коли там була територія, ну, власне, під контроль на Україні, і на зараз, навіть після того, коли Росія офіційно анексувала ці території, як вона каже, взяла їх у свій склад, в них життя тільки погіршилось. Тільки після цього, наприклад, в Донецьку там був певний досить тривалий час, коли воду питну видавали за паспортами, за пропискою. Ну, навіть до того, до цієї анексії, поки це було ДНР так зване, цього не було. Тобто з приєднанням, з анексією до Росії стало тільки гірше. Але це абсолютно ні на що не впливає. Я думаю, що відповідь на ваше питання – це перш за все гроші. Тобто це можливість заробити, воюючи в цих так званих корпусах Донецька та Луганська. І плюс в них часто вже і немає вибору, тому що ця мобілізація, я не знаю, чесно кажучи, який відсоток залишився от тих людей, які ще з 14-го року там воювали. Може так статися, що більшість з них вже в могилах. Так? А ті, що зараз наповнюють ці корпуси, це в тому числі більша частина – це мобілізовані, яких просто загрібли з вулиці. А взагалі, якщо говорити про настрої, які панують у так званих ЛНР, ДНР, як вони змінилися, по-перше, після 24 лютого і впродовж цього року, тобто, умовно кажучи, від моменту вторгнення до цього дня, в якому ми перебуваємо? Чи є у вас якась інформація, про що там зараз говорять і про що вони думають? Дуже фрагментарно, але це, я б сказав так, лінія від ейфорії до апатії. Тобто 24 лютого... Невелика купка знайомих моєї мами, перш за все, тому що в мене там майже контактів не залишилось, які залишалися на окупованій території, вони просто раділи з того, що відбувається, і казали, що от зараз ви тепер відчуєте, що відчували ми всі від ці 8 років. Але дійсно пройшло декілька місяців, в них не стало питної води, в них значно погіршила ситуація з обстрілами у порівнянні навіть до 24 лютого. І пройшов вже і плюс мобілізація, вона дуже похитнула суспільну думку. Перш за все, до речі, чому так працює, це теж цікаво. Перш за все, не по відношенню до Путіна і вищого там військового керівництва в Москві, а перш за все там Пушилін, от всі ці колаборанти, які, власне, тримають владу на місцях. Але це не змінює ситуацію по відношенню до України, до їх почуттів до України і розчарування там щодо Путіна чи влади. Оцього я не спостерігаю. Дуже часто можна у суспільстві почути таку тезу, що всі, хто хотіли виїхати з цих окупованих територій, виїхали давно. І нібито ті, хто лишаються там, їх всіх можна називати зрадниками. Чи можете ви погодитися з такою думкою, чи справді люди, які до сих пір залишаються на окупованих територіях Донецької і Луганської області, це ті, хто переважно підтримує російську окупаційну владу? Переважно підтримує так, але що всі вони зрадники – ні, тому що є люди, які залишаються суто за сімейними обставинами, коли і моя мама, до речі, була частиною цих людей, коли мене звільнили, вона продовжувала жити в Маківці, тому що була ще жива бабуся, яка навіть не виходила на вулицю, якщо її неможливо фізично було просто нікуди перевезти. Якщо мама їде, вона помирає, ну, просто там через 2-3 дні, так? І мама змогла виїхати тільки, коли бабусі не стало. Є такі, безперечно, випадки. А зараз ще ви маєте розуміти, що якщо ми не беремо тільки Донбас, а ще й Південь, то просто навіть намагання виїхати кудись на підконтрольну територію через Росію, це в першу чергу навіть для чоловіків, це пов'язано з величезними ризиками. Люди просто часто бояться. Але так дійсно, що можна сказати, що до 24 лютого вагома частина тих, хто там залишались, вони були або індиферентні по відношенню до України, або, ну, власне, такі проросійські налаштовані.
І тут я би хотіла послатися ще на одну вашу цитату, тому що ви, зокрема, не так давно говорили про наступне. Про цих людей, які там залишаються на територіях Донецької, Луганської окупованих областей. Я б не вважав їх вже українцями суто по паспортам. Так, вони, можливо, ще числяться для нашої держави як громадяни України. Але це зовсім інші люди за ці 8 років, які вони пройшли, зокрема, завдяки російській пропаганді. Тобто виходить так, що після потенційної деокупації цих областей ми не зможемо більше інтегрувати цих людей назад в українське суспільство? Чи як Україна має зараз діяти? Це, перш за все, вопрос національної безпеки з боку політичного сектору. Тобто я маю на увазі їх право обирати та бути обраними. Що там у них в голові, чи можливо це змінити? На мою думку, ні. Ті люди, які вже, я маю на увазі, не дітей, а сталого віку, в тому числі мого покоління, ви, ну, просто вмикнувши їм українське телебачення, нічого не зміните. Вони як ненавидили Україну, так і не будуть ненавидити, так і будуть ненавидити, як не розуміли цієї країни, яка абсолютно змінилась з 14-го року, так і не будуть розуміти, як не знали української мови, так і не будуть знати. Там треба працювати вже тільки з дітьми. А от щодо їх права, щодо паспортів, так, вони все ж таки формально громадяни України, і вони мають право обирати та ще й бути обраними. І це бомба заповільненої дії, тому що якщо цих людей потім обрати навіть на місцевому рівні, ну, власне, Росія буде ними керувати, точніше, керувати нашою політичною системою і їхніми руками. І тут я вже давно кажу про практику негромадянства, так, коли, ну, власне, люди, які, наприклад, у країнах Балтії, так, така система існує, коли люди не знають історії і мови своєї країни, вони мають всі ті самі права, що і громадяни, окрім права обирати та бути обраним. Тобто вони можуть створювати бізнес, вони, ну, всі інші права, які є, але вони не мають створювати національної загрози в майбутньому. Але наскільки це реалістично в українських умовах? Тому що, наскільки я розумію, це передбачає зміни до Конституції. А змінювати Конституцію в умовах воєнного стану не можна. І, відповідно, якщо навіть він закінчиться, там теж не зможуть це швидко зробити, тому що в пріоритеті, очевидно, для влади буде проведення виборів. Тому що зараз, протягом тривалого часу, у нас українська влада залишається незмінною, і, власне, вибори провести теж ми не можемо. Тому наскільки реалістична взагалі ваша може бути пропозиція, тому, ну, якщо першочерговими буде питання виборів, а не зміни Конституції? Так і є, і, на жаль, я бачу, що у держави взагалі немає відповіді на це питання. Її не було і до 24 лютого, а зараз це, як то кажуть, взагалі не на часі. Ніхто навіть про це не думає, що робити з цими. Ну, фактично, я думаю, що декілька мільйонів так людей набереться. От тому на сьогодні це не дуже виглядає реалістично, але якщо ви запитуєте мою думку, то я б рухався от в цей бік. Ви згадали про те, що з дітьми, які перебувають на цих окупованих територіях, ще є шанс працювати з їхньою свідомістю, з їхніми поглядами. Яким чином Україна має проводити цю роботу? Знаєте, перш за все, це обмін досвідом в плані вивезення їх взагалі в інші регіони, показати їм інше життя. І це, до речі, це була практика ще навіть до 2014 року, і вона давала величезні результати, коли тільки-тільки починалися ці от спори про суперечки Схід-Захід, от ми там якісь особливі. І дійсно діти школами просто вивозили там на Західну Україну і навпаки, Західної України приїжджали до Донецька. І коли людина, дитина, перш за все, бачить, яка є насправді Україна, яке її культурне життя, як до неї ставляться там в інших регіонах, їй не потрібен там ніякий телеканал 1+1 чи єдиний марафон, вона це все бачить на свої очі. Це дуже насправді дає великі результати, в тому числі і з практикою наших студентів, коли вони їздять за кордон там на Захід. Вони привозять звідти досвід європейського західного життя, і це мільйон разів краще, ніж там прочитати 10 книжок. Якщо говорити про вас, то після подій у 2014 році ви теж тривалий час залишалися на окупованій території. Які поради ви дали людям, які зараз теж перебувають під окупацією, для того, щоб вони могли вижити і, власне, можливо, не потрапити під там дію каральних репресивних органів, які зараз продовжують свою діяльність на цих територіях? Ну, ви знаєте, тут певний парадокс, тому що з одного боку, з 14 по 17 я займався публіцистикою, журналістикою, займався цим анонімно, тобто під псевдонімами, мені вдавалось 3 роки робити свою роботу, а з іншого боку, все рівно мене заарештували. Так, і тут давати поради. Але, можливо, ви певні висновки зробили з цієї ситуації і могли б людям підказати, от, власне, на що їм орієнтуватися у своїх якихось побутових звичках, щоб не повторити, наприклад, вашу долю. Ну, ви знаєте, з огляду на те, що про мою діяльність журналістську не знала навіть
навіть мама, вона не знала навіть не тільки те, чим я займаюся, вона не знала навіть моєї адреси в Донецьку. Вона мешкала у Макіївці, я знімав там квартиру в Донецьку. Я по-різному завжди пояснював цей момент, але вона не знала нічого навіть, де я мешкаю. І, тобто це були максимальні заходи безпеки, які я вживав по відношенню для себе. Це анонімність, це там IT-безпека, тобто я заходив з різних браузерів, як правило, користувався Tor-браузером, щоб не можна було відслідкувати по IP-адресі мою реальну адресу. Звісно, писав час від часу під різними псевдонімами і абсолютно обмежив коло спілкування з тими людьми, ну, які, власне, підтримували Росію в цьому конфлікті, в цій війні. І все рівно, так, все рівно я опинився там, де опинився. Ну, я, в моєму випадку, це, скоріш, було тому, що їм передали інформацію про мене. Я досі не знаю, хто і як це відбулося, але з огляду на всі нюанси моєї історії, я думаю, що це саме так. Тобто вони це не я тобто зробив. Це не випадковість була, як ви спочатку думали? Це абсолютно не випадковість, так, і, скоріш за все, все ж таки не моя помилка. Так, мені так здається. Ну, тут для глядачів, можливо, треба пояснити, що ви спочатку думали, що це через той рюкзак, який ви з собою носили, і він потрапив там на похорони Гіві, здається. Так, чи я робив репортаж з похорон Гіві і потрапив спиною у кадр, але вони все рівно не знали мого обличчя, і, в принципі, за рюкзаком вони не знали нічого. Так? Але з огляду на те, що мене заарештовували люди, які займались моїм пошуком вже 2 роки, і вони опинились в 5 хвилинах від мене там посеред Донецька, я думаю, що це точно не була випадковість, і вони знали, що я буду там йти і робити репортаж. От ви сказали про те, що там цифрові заходи безпеки ви вживали, коли перебували на окупованій території. Можливо, ще якісь поради є для цих людей, як їм себе поводити краще? Не краще порада – це абсолютна анонімність і спокійне поводження з оточенням, тобто зі своїми друзями, тому що ви не знаєте, хто про що насправді думає. Мого викладача, професора Козловського, просто здали за доносом. Тобто людина, яку він, я так розумію, дуже довго знав, просто написала на нього донос і його заарештували. Тому, перш за все, це спілкування, обмежене спілкування і, перш за все, на політичні теми з тими, ну, хто вас оточує там, на роботі, вдома, навіть вдома. Якби ви тоді не потрапили під пильне око оцих окупаційних спецслужб, як довго ви б залишалися ще на окупованій території? Чи думали ви взагалі колись про це? Звісно, я власне про це писав у Фейсбуці, що наприкінці 2017 року збираюсь звідти їхати, тому що, по-перше, вже психологічно було дуже складно мені працювати, бо ти постійно видаєш себе за іншу людину, навіть зі своїми близькими. Я постійно мав тримати в таємниці те, чим я займаюся. От. І я збирався наприкінці року поїхати з окупованої території, ну, просто не встиг. Якщо говорити про табір ізоляція, в якому ви перебували майже 2,5 роки, наскільки я пам'ятаю, чи відомо вам, що зараз там відбувається після 24 лютого 2022 року? Практично немає ніякої інформації. Ми знаємо єдине, що цей табір існує, тому що звідти, якщо я не помиляюсь, у квітні 2022 року з Маріуполя, з так званого фільтраційного табору, 2 людей привезли до Донецька. Одну людину відпустили, але при ньому сказали, а цього в ізоляцію. Так? Тобто ізоляція існувала на той час і існує зараз. Але який там режим і яка там зараз адміністрація, на жаль, інформації взагалі немає. Наскільки є великою вірогідність, що представники ПВК Вагнера вербували цих людей, які там опинилися от зараз під час повномасштабного вторгнення до участі в бойових діях? Кого ви маєте? Утриманців ізоляції. Ну, тому що вони багато вербували в'язнів на території Росії, але так само була інформація, що на територіях окупованих українських залучали людей, приходили і намагалися їх вербувати до участі. Ні. Якби вони приїхали до кримінальників, там, в колонію, наприклад, в Макіївку, де я теж сидів, це можливо було. В ізоляції там тримають дуже специфічних людей. Як правило, я думаю, що це, перш за все, зараз наші військовополонені і цивільні, яких звинувачують у шпигунстві. Так, принаймні, було, коли я там знаходився. Там нема кого вербувати особливо. Угу. А взагалі, що вам відомо про кількість тих в'язниць, які зараз функціонують на територіях окупованих Донецької і Луганської області? Тому що є, ймовірно, частина тих пенітенціарних установ, які лишилися у спадок ще від часів, коли там вони були підконтрольні Україні, можливо, є якісь новостворені ще в'язниці, де зараз утримують людей? Я б не назвав це в'язницями. Я думаю, що мова, скоріш, йде про
розвинену систему так званих підвалів, так, на підвал, те, що кажуть, і незаконних саме місць утримання, тобто неофіційних, я маю на увазі, таких як ізоляція. От. Але здебільшого вони просто, наскільки нам відомо зараз, бо є певний зв'язок з місцями несвободи саме через кримінал, тобто з офіційними місцями, там СІЗО, колонії, ми більш-менш розуміємо, що там відбувається. І от там камери забиті нашими військовополоненими, вони не те, що розширюють і будують там якісь нові в'язниці, вони просто набивають те, що зараз є, там, де камера на 4 людини, вони там садять 30 людей. От таким чином вирішується питання. 9 листопада 2021 року у Києві затримали керівника в'язниці ізоляції Дениса Куликовського, який був причетний до цілої низки тортур, які відбувалися у цій установі. І, власне, після цього розпочався судовий процес. На якому етапі зараз перебуває ця справа і якого вироку ви взагалі очікуєте у ній? Я очікую найбільш жорсткого вироку, який передбачає санкція статті. На жаль, це тільки 15 років, пожиттєве там не передбачено чомусь. Щодо якоїсь, на якій стадії процес, ідуть суди. Я буквально десь місяць, можливо, півтора давав покази на суді проти Куликовського. По справі проходить 21 людина, я був 9-м. Засідання, я так розумію, відбувається десь раз на місяць. Тобто, щонайменше рік ще буде йти суд, це якщо ми тільки беремо потерпілих. Заслуховування сторін виходить. Так, потерпілі, а ще є свідки, там теж декілька десятків людей. Тому я думаю, що це, ну, може, 2, навіть 3 роки будуть ще суди, якщо нічого не зміниться. От. Ну, а потім сподіваюся, вирок. Загалом, якщо говорити про ваші відчуття від участі у цих судових засіданнях, наскільки ви задоволені діяльністю суду і того, як вони там беруть до уваги ваші аргументи? Ви знаєте, це, мабуть, єдиний випадок, коли можна сказати, що задоволений. Наскільки я бачу, суддя абсолютно адекватний, він розуміє, що це за процеси, що це за людина, і хоча б процеси йдуть. Тому що по іншим справам, там, наприклад, по справі тій такої ізоляції, де судять підлеглих Палича цього Куликовського, взагалі нічого не відбувається. По справі Брашнікова, його правої руки в ізоляції теж нічого, який втік там за кордон. Так? Взагалі, тобто 2,5 роки жодного засідання суду не відбувалось. Тут на фоні цього, ну, можна сказати, що йде адекватна якась робота. Цієї весни відбулася одна дуже гучна подія, коли затримали українського спецслужбовця Романа Червінського. І ви потім у Фейсбуці написали, що разом із ним і Христо Грозєвим ви знайшли Палича, власне, цю людину, про яку ми щойно говорили у Києві, та змусили СБУ його заарештувати. Чи могли б трошечки детальніше розповісти про цю історію, як саме він допоміг вам в цьому? Червінський був людиною, який займався, власне, справою Палича, як тільки він пересік російсько-український кордон. Вони його використовували декілька місяців. Потім Червінського відсторонили, його взагалі попросили зі спецслужб на фоні справи з вагнерівцями, і Палича передали іншим людям у Службі безпеки, які його відпустили. Я про це все не знав, я про це дізнався, про те, що він взагалі тут, на території України, тільки от у 2021 році. І я задзвонив Христо Грозєву, моєму другові з Білінгкет, і попросив його спробувати підтвердити цю інформацію, тому що, коли там кажуть про це одне, а потрібні якісь факти, докази. Так. І він мене зв'язав з Ромою Червінським, який займався цим кейсом, і той сказав, що так, дійсно, це так, ми його певний час використовували, потім мене відсторонили, ним займалися інші люди, де він зараз, я не знаю. Ми почали розмотувати цю історію, і буквально за місяць ми дійшли до інформатора, який знав адресу Палича Куликовського в Києві і готовий був її фактично продати нам. Ми вже знайшли гроші, це теж Рома цим займався, він знайшов фактично цю суму. Але про це дізналась Служба безпеки, про те, що ми знаємо, що Куликовський в Києві, що його збирається поліція заарештувати, бо ми пішли до поліції, а не до СБУ, зі зрозумілих причин. І вони швиденько знайшли нашого інформатора і змусили цю адресу їм передати, бо вони самі не знали, де він знаходиться. І тоді відбувся, власне, таким чином його арешт. Тобто завдяки, ну, моїм зусиллям, Христо Грозєва та Роми Червінського, ну, Палич фактично зараз знаходиться за ґратами. А тепер, на жаль, поруч з ним десь там сидить і сам Рома. Як ви взагалі оцінюєте справу, яку порушили проти Романа Червінського? Вкрай негативно, як політично. Тобто, наскільки я бачив, виклали якесь відео, де Червінський ніби бере участь в якихось корупційних схемах ще. Я не можу це коментувати, тому що не зрозуміло, що це за відео, і, наскільки я знаю, кримінальна справа по корупції в нього взагалі не заведена. Але та справа, за якою його зараз судять, про перевищення та обов'язків, літак, ну там взагалі нема про що навіть говорити, бо всі вже дали його безпосередні керівники свідчення, що це був прямий наказ, що це не свавілля і не ініціатива там самого Червінського. Так, це ризикована операція. Так,
загинули хлопці. Так сам Червінський потрапив під обстріл. Але ж вибачте, а що спецоперації колись бувають неризикованими? Є тільки одне питання. Цей ризик, він чимось обґрунтований чи ні? І якщо є санкція керівництва, він обґрунтований. Так було з Цемахом, коли ми втратили людину, але це блискуча спецоперація, завдяки якій я на свободі в тому числі, і в якій брав участь і Рома Червінський теж. Так було з групою Буданова, коли він заводив їх до Криму. Це що було без ризику? Звісно, що це було ризиковано. Це і спецоперація. І тому, звісно, тут мені нема що сказати. Це дуже прикро, що знову ж таки, особливо на фоні історії з Паличем. Один з головних воєнних злочинців цієї війни зараз завдяки Ромі сидить в СІЗО, і десь поруч з ним сидить легенда нашої розвідки. Чи відомо вам іще інформація про якихось інших представників катів із ізоляції, які так само, як Палич, можливо, покинули територію окуповану Донецької області і десь перебувають зараз, можливо, навіть на території підконтрольної Україні? Наскільки я знаю, один з них загинув в боях на фронті. Всі інші перебувають на непідконтрольній нам території. Наскільки мені це відомо. Я тут без деталей буду. Якщо, знову ж таки, повертатися до тих часів, коли ви перебували в ізоляції, ви неодноразово розповідали про те, які тортури застосовувалися, як вас там примушували давати, не давати покази. Що б ви порадили людям, які, можливо, можуть опинитися у полоні російських військ або там колаборантів, які з ними співпрацюють? Це дуже іронічне, мабуть, запитання, особливо в наш час, але враховуючи те, що зараз є багато окупованих територій і люди, ймовірно, можуть потрапляти в російських полон, щоб ви порадили цим людям, як краще діяти в такій ситуації? Ви знаєте, це не іронічне питання, я про це читаю лекції на Заході. Чомусь саме на Заході, чомусь в Україні на це немає попиту, а от на Заході я саме у мене так лекція і зветься «Психологічні особливості поведінки людини під час допиту з застосуванням тортур». І перш за все, треба розуміти, що ви маєте обрати модель поведінки жертви, а не героя. Тому що якщо людина починає в цій ситуації казати «Слава Україні», там, такі якісь речі, які виділяють її позицію і дратують катів, ви втратите щонайменше здоров'я. Тобто ви маленька людина, ви нічого не знаєте, так? Ви там мене заставили. От всі ці речі, власне, які ми можемо почути з боку росіян, коли вони потрапляють до полону, все це треба брати на увагу тим людям, які потрапляють до полону там з боку наших ворогів, до наших ворогів. Тому що якщо ви обираєте режим, таку модель умовну поведінку героя, це я бачив таких людей в полоні. Це щонайменше величезна втрата здоров'я. Скоріш за все, зараз в цих умовах, які є, вас просто вб'ють. Чи треба погоджуватися людям з тими звинуваченнями, які їм висувають? Тому що ви, я так розумію, не заперечували, коли вам дали почитати там уже безпосередньо в суді там матеріали справи. Ви казали, що там пробіглися по ним так по діагоналі. Що ви можете порадити людям з цього питання? Безперечно, треба погоджуватись. Ви все рівно погодитесь. Ви все рівно все підпишете. Це тільки питання часу, скільки здоров'я ви втратите. Тому що тут справа навіть не в суді. Мені дали підписати ці папірці одразу після катування електричним струмом. Коли я вже втратив частину здоров'я, коли я теж почав заперечувати, я ніякий не шпигун, не маю там відношення до спецслужб, треба просто було сказати, окей, давайте все, що треба, я підпишу, це не має жодного сенсу, як я потім зрозумів, тому що дійсно суд розпочався тільки через 2 роки після мого арешту, я побачив повні матеріали вже безпосередньо. Тобто це картонна декорація, вона нічого не означає, вас все рівно засудять, тільки питання в тому, скільки ви здоров'я при цьому втратите. Якщо говорити про інформаційний розголос щодо тих людей, які потрапляють в полон, коли ви перебували в полоні, то тоді було багато інформації, власне, про те, що з вами трапилась така ситуація, але водночас є випадки, коли ті чи інші люди, потрапляючи в полон, їхні родичі навпаки не хочуть, щоб розголошували ці дані. І, наприклад, там Ірина Верещук, яка зараз є міністеркою із питань реінтеграції окупованих територій, вона теж радить, що не потрібно зайвий розголос, що це нібито заважає обмінам. Яка позиція ваша в цьому питанні? Що краще, повідомити, що людина в російському полоні, чи мовчати, щоб не заважати цьому потенційному обміну? Як правило, модель поведінки така: перший місяць краще мовчати, якщо є хоча б невеличка надія, що можна цю людину якось дістати за гроші чи через контакти, там, через когось з цього полону. Якщо ні, якщо її вже передають там до якихось так званих слідчих органів, то безперечно треба казати про неї, тому що зараз ситуація з нашими цивільними полоненими, саме цивільними, вона критична, їх ніхто не міняє. Взагалі всі забули про них, і пріоритет абсолютно військових, і я розумію, чому так,
Так? Але ж люди сидять з 17-го, деякі навіть з 15-го року ще досі за ґратами, там в 32-й колонії. І обмін цих людей взагалі не відбувається, не дивлячись на те, що ну, власне, їх прізвища вони колись звучали дуже потужно. Зараз про них вже ніхто не пам'ятає. І це взагалі пішло з повістки дня навіть на Заході. Тобто, коли ми обговорюємо обміни полоненими, країна показує результати. Дійсно, величезна кількість наших звільнених оборонців, постійно ця кількість збільшується, але цивільний сектор взагалі там якась крапля, і, як правило, це люди, які от тільки-тільки потрапили їх в полон, їх довелось там якось звідти витягти. А ті, хто вже засуджений там на 20-25 років в цих так званих ДНР і ЛНР, на жаль, взагалі справа не рухається. Ви неодноразово наголошували на тому, що використовуєте оцю свою історію, яка відбулася в ізоляції, як один із вагомих аргументів на Заході для того, що жодні компроміси з Росією неможливі. Чи чують вас західні партнери у цьому питанні, чи ні? Так, в цьому сенсі стало значно простіше, перш за все після Бучі, коли вони побачили, на що здатна Росія, то все, що вважалось перебільшенням з мого боку, коли я розповідав про концтабір та катування електричним струмом, тепер вже таким не виглядає. І насправді відбулись величезні суви, перш за все в політичному секторі, як не дивно, саме не в громадському. Тобто пересічний німець, він все ще може вважати, що я там перебільшую. Так? А от Шольц, наприклад, і політична кон'юнктура навколо нього, вони вже кажуть, що ні, так? Що ми зрозуміли, що таке Росія. І це, слава Богу, відбулося, це напряму впливає на якість і кількість постачання зброї. Чи можна говорити про те, що світ станом на зараз уже повністю відкрив очі на те, якою є Росія? Чи все ж таки залишаються нюанси, коли їм вигідно зберігати стосунки з цією країною? Ні, звісно. Ну, по-перше, величезна кількість бізнесу ще досі західного, саме західного бізнесу працює в Росії. Не всі економічні санкції, які можуть бути застосовані, застосовані проти Російської Федерації. Я вже не кажу про пересічних людей на Заході і в широкому сенсі Заходу, от ми з вами розмовляли там про Латинську Америку, ну там взагалі це проросійський регіон, абсолютно проросійський, у нас там майже немає ніякого впливу. Те саме Африка, яка для нас насправді дуже важлива, там взагалі не розуміють, що відбувається так у нас. І в тому числі і в Європі, в таких складних країнах для нас, як Німеччина, Італія та Франція, перш за все, мабуть, Німеччина та Франція, там ще дуже багато людей, саме німців та пересічних французів, які вважають, що ну, щонайменше, як вони кажуть, ви воюєте тільки за себе. Ми тут ні до чого, окей, ми вам там якось допомагаємо, але це війна між вами. Нас це взагалі не стосується і не торкнулось би, якби там ви програли, наприклад. А якщо говорити про міжнародні правозахисні і гуманітарні організації, тому що свого часу ви розповідали, що до вас, коли ви перебували в ізоляції, приїжджали представники ОБСЄ, якщо я не помиляюся, і вони дуже дивно себе поводили, що там не хотіли передавати. Не в ізоляції, мене вивезли з ізоляції. Так, вивезли. Ну, я маю на увазі, що в той період, коли який стосувався вашого утримання у полоні на тимчасово окупованих територіях. І, власне, ви говорили про те, що вони дуже дивно себе поводили. І, власне, зараз під час повномасштабного російського вторгнення українська влада дуже багато говорить про те, що, наприклад, Міжнародний комітет Червоного Хреста теж не достатньо ефективно себе проявив у цій ситуації, там, наприклад, у випадку із Оленівкою. Чому так відбувається? Чому міжнародні організації, які мають захищати цих людей, сприяти їхньому там визволенню, поводять себе недостатньо ефективно? Це і об'єктивні, суб'єктивні причини. Об'єктивні полягають в тому, що після 24 лютого рухнули просто зруйновані всі міжнародні механізми правові впливу на Російську Федерацію. Фактично з ними зберігає контакт тільки Червоний Хрест. І тут вступають вже суб'єктивні причини, тому що керівництво Червоного Хреста і загальна їх політика, вони завжди наводять приклад, що ми навіть з нацистами мали справу, коли йшла Друга світова війна. Ми нейтральні, ми маємо от таким чином показувати свою роботу. Дійсно, це величезна проблема, і вона має дискутуватись, тому що світ змінився, і їхня робота зараз абсолютно неефективна. Але в цілому ні ОБСЄ, ні, скажімо, там місія ООН взагалі не має ніякого доступу і впливу зараз до наших військовополонених і особливо цивільних полонених, які взагалі не зрозуміло в яких умовах. А під час своїх закордонних подорожей ви маєте можливість спілкуватися з представниками таких організацій, якимось чином їх там переконувати в тому, щоб вони змінили свій підхід? З ОБСЄ я взагалі припинив будь-які контакти,
тому що це абсолютно імпотентна структура в політичному сенсі. Вони ні на що не впливали тоді, коли могли ще, до речі, впливати. І дійсно, моя з ними зустріч, там, коли мене вивезли з ізоляції до СІЗО, це показало, що вони так ні на що і не вплинули, хоча я їх просив, хоча переведіть мене сюди, в тюрму, та, з ізоляції. Вони навіть цього не змогли зробити. Зараз взагалі. ЗОН з їхніми представниками інколи я бачуся, але, ну, знову ж таки, вони просто розводять руками, кажуть, ми нічого не можемо зараз зробити. Ваша історія перебування у російському полоні, багато подій, які вже відбулися після 24 лютого, коли ми побачили Бучу, Маріуполь, деокуповані території Харківської області, показують те, що російська армія і представники тих чи інших формувань, які воюють на боці Росії, є достатньо кровожерливими людьми, якщо так можна сказати. Чи є межа цій кровожерливості, як ви думаєте? Ні, немає ніякої межі. Я завжди про це кажу, що вона просто стерта і в ізоляції, але тепер ізоляція до 24 лютого. Я казав, що ізоляція – це проєкція того, що чекає на Україну, якщо буде загальна навала, і що чекає на Європу, якщо ми не втримаємо цієї навали. І це і відбулося. Тобто в ізоляції повністю стерта межа, можна все, що завгодно зробити з людиною. І коли ці люди прийшли тепер, в тому числі на Київщину, вони, власне, реалізували це в більш великих масштабах. І причини цьому, я думаю, що теж комплексні. Перш за все, низький моральний рівень, звичайно, тих людей, які наповнюють російські збройні сили, а це залежить від їхнього, в тому числі, фінансового і соціального рівня. Це, як правило, наскільки ми розуміємо зараз вже склад цих бригад, які вчиняли ці воєнні злочини, це люди середньої полоси Росії, які, ну, жили там просто в жахливих, за нашим рівнем, життя умовах, в них нічого не було ніколи, і вони прийшли, і відповідно так і формувалося їх моральне обличчя, так і його майже не існує. І тому, коли вони прийшли і побачили те, як живемо ми, і що їм, власне, ніяких табу з боку їхнього керівництва немає по відношенню до місцевого населення, ми отримали Бучу. Якщо говорити про українських колаборантів, які починають співпрацювати із російською владою, яка окуповує ті чи інші українські території, то росіяни інфікують їх своєю кровожерливістю, чи просто підсвічують цю кровожерливість, яка теж у них якось була присутня? Я думаю, що другий варіант, але часто треба сказати, що вони ще більш жорстокі, ніж, власне, самі росіяни. І це ми бачили, на прикладі, в тому числі, ізоляції, на прикладі тих, які є місцевими з боку адміністрації. І це теж не новий феномен, він не в Україні виник. І казали, що ще свідки Другої світової, що у концентраційних таборах найбільш жорстокими були саме євреї, які були на боці німців. Скоріше за все, психологічно це пояснюється таким чином, що вони просто свою провину, внутрішнє почуття провини перед своїми ж людьми, вони просто заміщують цією жорстокістю. Але це факт, дійсно. Ви неодноразово говорили про те, що ви навряд чи повернетесь до Донецька, коли він буде вже деокупованим. А як взагалі вам часто сниться це місто і про що ці сни, якщо вони є? Взагалі не сниться, і скоріше зворотній процес. Інколи я спеціально відкриваю Google Maps, щоб подивитись на Донецьк, на ті вулиці, де я мешкав, тому що коли я цього не роблю, я вже не можу згадати, а що було за рогом цієї вулиці. Тобто місто просто зникає. От як в тумані, я вже дійсно, навіть коли бачу картинки чи відео з Донецька, там, де відбувся черговий обстріл, я часто вже не розумію, що це за район. І мені треба відкрити карту, щоб зрозуміти, ага, там було так. Тобто місто, ну, все ж таки вже багато років пройшло, і чим далі, тим воно більше зникає. Чи бувають моменти, коли ви сумуєте за тими часами, коли ви там жили? За Донецьком так. За Донецьком, тому що там у мене пройшло все ж таки культурне університетське життя. І Донецьк, він дуже відрізняється від Макіївки, де я здебільшого більшу частину життя провів. За Макіївкою – ні. За Макіївкою у мене особливі рахунки з цим містом, так, і відношення. То за Макіївкою точно не сумую. А щодо наслідків полону, тому що ви, коли вийшли на волю, опинилися на підконтрольній Україні території, ви говорили про те, що, наприклад, не могли довго засипати без світла ввімкненого, тому що у камерах, де ви тоді знаходилися, постійно так включали там світло, освітлювальні пристрої. Як зараз із вашим там станом внутрішнім, чи вдалося подолати ті психологічні травми, які ви отримали у полоні? Якісь вдалося, якісь ні. Якщо казати про таку головну проблему зі сном, то вона насправді залишається. Звісно, що я сплю без світла, цієї проблеми вже немає, але у мене проблема з безсонням. Час від часу, воно так хвилями, я б сказав, час декілька місяців там нормально, а потім я можу місяць просто виходити з ладу. І це дуже впливає на роботоздатність. Ну, я б сказав, що це взагалі процес на роки, якщо не на все життя. Тобто я помічаю за собою ще деякі проблеми, в тому числі в спілкуванні, в відбудові стосунків зі
звичайними людьми, я маю на увазі ті, з тими, якими, які не мали досвіду полону. І це, звичайно, не той рівень, коли я тільки вийшов, перші місяці то зовсім було складно, але проблеми залишаються, і, ну, слава Богу, що я їх помічаю поки що. Яку пораду ви дали тим людям, які так само, як і ви, пройшли полон, опинилися знову все, ну, вдома і разом зі своїми рідними, і от що конкретно вони мають робити для того, щоб якнайшвидше подолати ці негативні наслідки після перебування там, і що їхні рідні мають, як їхні рідні мають їх сприймати, щоб додатково не травмувати їх? Ну, для колишніх полонених, наскільки я розумію, головна проблема – це контраст між тим життям, яке щойно було в полоні, і тим, яким живуть звичайні люди в звичайних умовах, навіть за часів війни. Тобто працюючи ресторани, працюючи кафе, там розваги, так, ти просто не розумієш, як цей світ може, ну, існувати на контрасті з тим, що там люди мешкають фактично в пеклі. І для колишнього полоненого дуже важливо зрозуміти, що це він не вписується в цю реальність, а не реальність не вписується в його досвід. Тобто ми не маємо тягнути всіх цих людей, які там сидять в кафе, до теми ізоляції, до підвалів, до катувань, тому що це і так навколо всього. І, можливо, це кафе – це єдина можливість просто відволіктись від цього. Це величезна проблема для колишніх полонених, бо, як правило, вони залишаються в цій травмі і починають через це винуватити всіх інших, що їх не розуміють. От, а для близьких я б сказав би, що перш за все треба зменшити розмови про полон і про цей досвід, бо, знаєте, як радять, ну давай поговоримо, так, от поговорити. От перший місяць я б взагалі б не торкався цієї теми, якщо тільки людина сама не хоче вам щось розповісти. Нічого в нього не питайте, і якщо є можливість, якщо людина погоджується, все ж таки краще звернутися до спеціаліста, щоб до психотерапевта, щоб з ним якось працювали, ну, хоча б перші 2-3 місяці. Військова агресія Росії підсвітила іще одну проблему, яка торкнулася дуже багатьох українських родин. Це ті випадки, коли різні родичі могли перейти на бік Росії або там воювати у лавах російської армії. І наскільки я розумію, ви в одному із інтерв'ю говорили, що у вас є рідний у Криму, який нібито доєднався до теж сторони російської. І наскільки я розумію, він воює чи як? Ні. У мене там багато родичів в Криму, і вони всі підтримують так чи інакше Російську Федерацію. І, наприклад, сестра двоюрідна, вона взагалі працює на одному з місцевих телеканалів, ну, відповідно, вона фактично підтримує все це, тому що там немає якоїсь іншої альтернативи, так, у так званих журналістів. Щодо воює, ні, таких випадків немає, але я, ну, не підтримую взагалі ніяких зв'язків з тими, хто знаходиться в Криму, тому що це не заручники ситуації, це люди, які свідомо вибрали цей шлях і, ну, і фактично є проросійським. Як людям взагалі переживати ось цю, ну, можливо, навіть маленьку трагедію, тому що, можливо, в когось із рідними цими були близькі стосунки, а потім в один момент вони обірвалися. Можливо, теж у вас є якась порада з приводу того, як це найменш травматично прожити для себе? Ну, ви знаєте, тут ні, тому що у мене не були дуже близькі стосунки з цими людьми. Ми не так часто бачились насправді, і тому для мене там розірвати ці стосунки було не настільки складно, як, наприклад, там, якби серед них опинилась мама, з якою я спілкувався. Це була для мене дійсно трагедія, але слава Богу, що з мамою в цьому сенсі все добре. Наскільки війна взагалі особисто вас змінила? Можливо, ви бачите в собі якісь зміни, які відбулися навіть от за останні півтора року? Звісно, безперечно. Я абсолютно змінився. Тобто я до 2014 року, ну, був таким хлопчиком-романтиком. Знаєте, від цього нічого не залишилося. Став дуже жорсткою, цинічною людиною. Це і в тому числі, і перш за все, через полон, не тільки через війну, бо в полоні це все сконцентрувалось, так, на ізоляції, на тому, що я побачив. Ну і, власне, по-іншому там і себе і вести не можна, бо якщо ти даєш якусь слабину, то ти там просто загинеш в психологічному сенсі. От, але це вплинуло на характер, і в тому числі і на побудову стосунків з людьми, і це заважає. Наскільки я розумію, ви завжди були російськомовною людиною. Так. І коли ви вирішили для себе, що варто перейти на спілкування українською, і наскільки важко чи навпаки легко для вас стався цей крок? Та от як вийшов з полону, так і вирішив, що все це принципово було рішення, що треба переходити на українську. Мені було складно, тому що я на 100%, звісно, розумів українську, ніколи нею не спілкувався, і відповідно у мене не було досвіду спілкування. А без досвіду мова мертва. І плюс я її ще і не чув
декілька років, поки перебував в полоні. Тобто, якщо раніше я хоча б чув її на телебаченні, хоча й не спілкувався, то потім в полоні взагалі ця практика припинилась. Коли я вийшов, ну, фактично мені треба було з нуля починати розмовляти українською. Але це питання, знову ж таки, тільки практики використання. Зараз я намагаюся, ну, фактично, скрізь, де перебуваю, вживати саме українську. Як ви ставитесь до тези, коли люди, наприклад, з тих самих регіонів, звідки ви, там, говорять про те, що неважливо, якою мовою спілкуватися, головне те, от, як ти там сприймаєш ті чи інші речі, наскільки вони праві у цьому? Ви знаєте, в приватному досвіді це можливо, тому що от я нещодавно був на фронті, і там багато, наприклад, наших хлопців, які воюють, вони російськомовні. І, звісно, там під час бою, коли він каже, там, враг справа, йому ніхто не каже, ні, каже ворог справа, праворуч, так? Ну, це просто абсурд буде. Але загально, національному рівні, безперечно, російська мова – це загроза для нашої держави на сьогоднішній день, тому що під це… Це один з елементів виправдання військової агресії. Я завжди кажу, що в 2014 році ці сепаратисти розвішували там наклейки, за що ми воюємо. І першим пунктом – ми воюємо за право говорити на русском. Ну, якщо так постає питання, якщо росіяни захищають російськомовних, то звісно, що російську мову треба на цей час, поки Росія така, елімінувати взагалі з, ну, скажімо так, з національного дискурсу. Наскільки реально, що там невдовзі вся Україна буде говорити виключно українською? Абсолютно нереально. Ні, це величезне. Це ще в Києві треба от знайти людей, щоб почути. Я часто, ну, здебільшого, коли я йду вулицями Києва, я чую саме чомусь російську. Можливо, мені так просто такий досвід. Але це навіть не роки, це десятиліття для того, щоб люди, по-перше, усвідомили, що це потрібно взагалі робити. Бо якщо ви не усвідомите, вам ніхто, звісно, не буде забороняти в приватному житті, в побутовому там використовувати російську. Це неможливо. Для того, щоб це змінилось, як на моєму прикладі, це змінилось, треба усвідомити проблему, в чому тут справа. Так, що це дійсно, це є загроза, що бомби падають в тому числі, тому що вас захищають в лапках, як російськомовних. Ну, це ніби елементарні речі, але на ці елементарні речі потрібні роки. Нашу розмову ми починали із вашого прогнозу, і завершити її я би також хотіла вашим прогнозом. Хотіла запитати вас про те, якою ви бачите українську перемогу, на вашу думку, якою вона буде і коли вона може бути взагалі? Коли може бути, я не можу сказати, тому що з огляду на досвід, який нам показав пан Пригожин, тут взагалі може змінитись все просто післязавтра, так, а може йти і роками. Росія абсолютно непередбачувана з точки зору навіть дії її еліт, і якісь прогнози давати по часу абсолютно нереально. Але перемога – це безперечно повернення до кордонів 91-го року, це покарання воєнних злочинців. Тобто, якщо ми просто повернемось до кордонів без справедливості, суспільної справедливості над покаранням, це не буде кінцева перемога, і я думаю, що ми отримаємо конфлікт, а в той війну в майбутньому просто. І безперечно, от подолання цієї радянської ідеології, в тому числі в мовних питаннях, просто в психологічному відчутті себе частиною саме українського суспільства, тому що це досі, на жаль, не відбулося. Дехто із українських посадовців озвучує тезу, що достатньо буде навіть вийти на кордони 2022 року, 24 лютого. Чи достатньою буде для вас така перемога? Для мене ні, тому що це ж загроза нового наступу на Київ. Тут навіть справа не в якихось ідеологічних чи політичних моментах, правильно чи неправильно віддавати свою територію. Просто якщо ми заморозимо цей конфлікт, або якщо погодимо, що окей, це російська територія, повірте мені, і не відбудеться зміни режиму в Росії, залишиться Путін при владі, це тільки питання часу, коли ми знову будемо відбивати Київ. Коли не буде Путіна, яким буде Донбас? Тут залежить від того, хто буде замість нього, тому що, знову ж таки, те, що відбулося нещодавно з Пригожиним, якщо прийде людина, яка більш радикальна, ніж сам Путін, то я думаю, що тут мова навіть буде не про Донбас, а про, знову ж таки, існування взагалі в цілому нашої держави. Донбас – це питання реінтеграції та глибокої гуманітарної політики, яка, на жаль, відсутня поки що. Ця програма, принаймні, відсутня на державному рівні. Що робити з цими людьми? А що з ними робити? Інтегрувати через нове покоління. Перш за все, через нове покоління працювати з дітьми. Станіслава, я вам дуже дякую за цю розмову і закликаю вас, а також наших глядачів, підписуватися на клуб «Української правди». І всі деталі про те, як це зробити, ви зможете знайти у першому коментарі під цим відео.